Дев'ятикласників на уроці географії. З вами працюватиме учитель Галина Іванівна Карпюк. Тема уроку продовжує тему попереднього уроку, де ми вивчали туризм України, а сьогодні у нас міжнародний туризм. Повернемося на мить до структури світового ринку. Пам'ятаємо, що світовий товарний ринок це ринок, на якому реалізуються. Товари і послуги вироблені суб'єктами підприємницької діяльності в різних країнах світу. Він поділяється на ринок сировини і палива, ринок готових виробів, а також ринок різноманітних послуг, який ось розбити на кілька поки що сегментів. Ринок транспортних послуг, з якими познайомились, ринок туристичних послуг, який є темою нашого уроку, а також є ринок наукової продукції, ліцензій ноу-хау, ринок фінансових послуг, маркетингу, послуг охорони здоров'я, освіти тощо. Тобто ми з вами беремо один із сегментів третинного сектору економіки на світовому ринку товарів і послуг. Оскільки цей ринок. Потужний і динамічний, він має свою організаційну структуру, всесвітню туристичну організацію, до складу якої входить 157 країн і 6 територій. Ось країни, позначені зеленим фоном. Ці країни і є членами Всесвітньої туристичної організації. Решта країн тісно співпрацює з цією організацією. І сьогодні ми будемо оперувати з вами багатьма статистичними даними, які Зібрані, оброблені, проаналізовані і наведені будуть в презентації для характеристики ринку ць, е, цих послуг. Передусім глянемо, що це за показники експорт послуг і імпорт послуг. В чому унікальність такого явища? Коли ми говоримо експорт товару, це означає, що вироблений, наприклад, на підприємстві в Україні товар відправляється за кордон. Товар перетинає кордон, і покупець його купляє в іншій країні. І якщо ми говоримо про послугу, це означає експорт послуг, покупець прибуває в Україну, перетинаючи кордон, і отримує цю послугу в Україні. Так само може українець перетнути державний кордон і отримати комплекс туристичних послуг на території Польщі. Витрачені там кошти, це буде вартість, яка ввійде в структуру експорту послуг Польщі. Таким чином, поняття експорт і імпорт набувають дещо іншого характеру. Частка в експорті послуг це показник, який дає нам можливість зорієнтуватися в тому, яку роль відіграє даний вид економічної діяльності в структурі економіки країни. Кількість туристичних прибуттів. Саме такий показник ми будемо використовувати, тому що е, рахувати в особах не прийнято в стандартах всесвітньої туристичної організації. Людина може кілька разів упродовж року, і навіть місяця, побувати в країні, і це буде одна і та ж людина. Тому рахують кількість прибуттів цієї людини в країну. І також є ще показник дохід від туризму. Всі ці показники в сумі дуже важливі для того, щоб зрозуміти, як розвивається туризм, який його рівень сучасний, які тенденції на перспективу, і які можливі зміни в просторовій організації. Туристичного, туристичної індустрії. Кілька цифр. Якщо ми візьмемо такий пункт характеристики будь-якого виду економічної діяльності, як роль і місце, то передусім це часткові показники. І ми з цієї частки й починаємо. Туризм це майже 3% валового внутрішнього продукту світу. В багатьох країнах це може бути і 30%, і навіть більше. Але в середньому світі цей показник становить 3%. Але це 30% світового експорту послуг. Якщо ми порівняємо це із послугами фінансовими, освітніми транспортними, транспортними, кожен, кожен третій долар в світовому обороті, світовому експорті послуг приносить індустрія туризму, і ця цифра сягнула 1,7 трильйона доларів. Туризм один із найдинамічніших секторів економіки. Що це означає? Динамічність це темп приросту, не частка, а приріст. Тобто наскільки сьогодні обсяг, наприклад, туристичних послуг змінився у відсотках в з попереднім днем, або в цьому році порівняно з попереднім. І так можна встановити тенденції, або, як кажуть, проаналізувати темпи і визначити перспективи. Чисельність міжнародних туристичних прибуттів збільшилася, і подивіться на дві тільки цифри, що означає найдинамічніший з 25 мільйонів 1950 рік. І в 2018 році це менше 70 років. Ми вже маємо 1 мільярд 400 мільйонів прибуттів. Такі темпи характерні тільки для окремих видів економічної діяльності. Туризм належить до одного з найприбутковіших видів економічної діяльності. Саме тому він такий привабливий для інвестицій і найвищі темпи розвитку в тих країнах, які мають менш розвинуту економіку в цілому. І саме в сферу туризму спрямовуються інвестиції для того, щоб прискорити розвиток і тому часто туризм називають каталізатором соціально-економічного зростання економіки в країні. Туризм. Стимулює передусім ті галузі, які суміжні з ним. Розвиток туризму спонукає транспорт розвиватися. Розвиток туризму залежить від розвитку транспорту і зв'язку і сприяє розвитку зв'язку в регіоні. А також це потужний прискорювач розвитку торгівлі, будівництва, а також сільськогосподарства. Харчових продуктів, сувенірної продукції, меблів і всього іншого, що необхідно для цілого комплексу виробництв, що входять до туристичного комплексу. А тепер географічні аспекти. Глянемо на карту в розрізі регіонів, так як їх виділяє Всесвітня туристична організація. На кожному з регіонів стоїть цифра, вона показує кількість прибуттів. В мільйонах упродовж 2018 року. Ця статистика доступна сьогодні на офіційному сайті, і ви можете в різних формах з нею познайомитись. До речі, ви можете паралельно і підтягнути свої знання з англійської мови. Там дуже зрозуміло і гарно і чітко подається ця інформація. І ми зараз бачимо абсолютного лідера: Європейський регіон 710 мільйонів прибуттів, І поряд. Ми бачимо Америку, всю північну, Латинську, з Карибським басейном 216 мільйонів. Подивіться, наскільки відрізняється, більше як у три рази. А тепер подивіться Азійсько-Тихоокеанський регіон. Це Південна, Східна, Південно-Східна Азія і Австралія з рештою секторів Океанії. 348 мільйонів. Тобто, ще Пару десятиліть назад ви б побачили істотну різницю між цими двома регіонами на користь американського. Тут ми бачимо друге місце займає Азійсько-Тихоокеанський. Америка відійшла на третю позицію. А тепер подивіться Африканський континент. 67 мільйонів проти 710, більш як у 10 разів. І окремо виділяється Близький Схід, тобто Південно-Західна Азія. Тут лише 60 мільйонів. Тепер давайте спробуємо подумати, від чого це залежить. Можливо, Європа лідер. Ми найкраще маємо уявлення найкраще про Європу. Можливо, Європа лідер саме тому, що тут багато країн, але в Африці країн більше. Можливо, Європа лідер тому, що тут особливість якась розселення населення і економіки. Можливо. Країн тут більше, ніж в американському регіоні, ці країни компактно розташовані. І якщо поляк приїхав у Німеччину, це вже в'їзд, а там лишень година їзди або й менше. Безвізовий режим, єдина валюта, багато спільного ментальності і є важлива річ, на яку нам треба зважити як українцям, кожна з країн Європи. Докладає дуже багато зусиль, щоб зберегти свою унікальність, не тільки свої рекреаційні ресурси, свою територію. Незважаючи на те, що кордон є тільки на карті. Багато зусиль направлено на те, щоб зберегти мову, щоб зберегти мову в культурі, в літературі, в мистецтві. І це все стає цікавим. Навіть маленька нація буде цікава для багатьох. Якщо вона щось зберегла унікальне і може цим поділитися світом. Тобто туристична привабливість передусім залежить від того, наскільки розмаїта культура, історія, етнічні особливості народів, особливості державного устрою, економічного розвитку, товарний ринок кожної країни. І от саме в цьому плані Європа і стала лідером. Якщо ми подивимося чинники зростання попиту, ми можемо прогнозувати, як це буде розвиватись далі. Чому зростає попит на туристичні послуги? Передусім тому, що зростають доходи населення. От якраз завдяки цьому чиннику Європа, Північна Америка і стали основними регіонами туризму попередні десятиліття. А тепер доходи там високі. А зростають вони високими темпами в тих країнах, які набувають високих темпів економічного розвитку і ніби наздоганяють старий світ. Той же Китай, Індія, країни Південно-Східної Азії, країни Латинської Америки, які будете вивчати як країни нової індустріалізації, зростання доходів у цих країнах змінює географію туризму. Якщо в Старій Європі... Темпи приросту ринку туристичних послуг становлять 2, 3, 4 відсотки, то в нових індустріальних країнах вони можуть мати показник двозначний: 10, 15, 30%. І це міняє географію, змінює. Збільшується час на відпочинок у населенні. Адже чим більше розвинена країна, тим більш у неї вищий рівень доходів, але разом з тим у неї. Менша тривалість робочого дня, робочого тижня, гарантована відпустка. І разом ці два чинники спонукають зміну споживчих орієнтирів населення, і населення переходить з традиційних видів витрат на нові, більш цікаві для людей. І Разом з тим це ще й зростання освіти, культурного рівня. А тепер додайте сюди інтернет, додайте сюди. Глобальний ринок рекламної продукції, і ви будете розуміти, що географія стрімко буде змінюватись. І цьому допомагатимуть розвиток морського транспорту, авіаперевезень передусім, а також унікальна здатність малого і середнього бізнесу в туризмі, крім великих таких міжнародних компаній туристичних, пропонувати на цей ринок нові товари. З точки зору ціни доступні, з боку збереження здоров'я, життя безпечні. І якщо ми візьмемо новачків, ті країни, які тільки заходять на цей ринок, населення яких країн, то ці два чинники, новий продукт, його реклама, безпека і доступність за ціною, виводять нові країни, нові прошарки населення на цей ринок. І тому цей ринок і є найдинамічнішим. І ось подивіться на табличку прогнозів. Сьогодні понад половина відвідувань, або, як ми кажемо, міжнародних прибуттів це Європа. А до 2030 року прогнозують зменшення частки Європи до 40%, зросте частка Африки, Середнього Сходу і Азійсько-Тихоокеанського регіону. Чому, коли ви будете вивчати географію в 10 класі, ви побачите, що саме в цьому регіоні найвищі зберігалися темпи упродовж 20 років 21-го століття країн: це Китай, це країни нової індустріалізації Південно-Східної Азії, це Індія, Туреччина і інші країни от вони разом дають серйозний приріст в туризмі. Якщо ми глянемо в розрізі країн, Зайдемо на сайт Всесвітньої туристичної організації і подивимось, ось цю топ-10, як ми кажемо, 10 найбільш відвідуваних країн. Ось скріншот цієї сторінки дає нам можливість побачити три абсолютні лідери. Франція і Іспанія. Франція зберігає лідерство. Іспанія близько до Франції за кількістю відвідувань, дві європейські країни. Італія, Німеччина. І Велика Британія. І зважуємо на інше: Приріст за рік 3-1 Зверніть увагу, Італія лишень 7, Німеччина 4, а Британія зменшення. Уже впродовж 2018 року зменшення частки верніше кількості тих, хто прибули. А решта країн, США із зростанням Китай. Подивіться, він. На четвертій позиції вже Туреччина на шостій позиції, Мексика дещо опустилася, Таїланд. А слідом за ним йдуть ті країни, які навіть в Україні популярні і відомі. Наприклад, слідують далі країни Східної, Азії, Південно-Східної, Єгипет, інші країни Вони підпирають цю десятку саме завдяки цим вищим темпам. і вже на цій Діаграмці видно, темп зростання упродовж року в Туреччині становить 22%. І ви розумієте, що Туреччина з такими темпами за кілька років обжене старожила цієї діаграмки Італію. Тому, аналізуючи дію тих чи інших чинників, ми можемо сьогодні не тільки бачити країни-лідери, а й прогнозувати зміни. Давайте спробуємо зрозуміти. Ось ця табличка наша, країни-лідери діаграмка, а ось карта світу. Ми назвали кілька країн Європи, а сюди ще слід додати інші країни: ту Швейцарію, Австрію, Нідерланди, Бельгію, Португалію, Грецію, Кіпр. Ми назвали тільки дві країни Азії, Азійсько-Тихоокеанського регіону, а тут є і інші, в тому числі. Успішно освоюються ринок країни Перської Затоки, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Індія, країни Океанії. Тут успішно виходять на ринки країни Латинської Америки і навіть Карибського басейну. Що відбувається? Чому географія змінюється, але деякі країни залишаються? Відкриємо карту рекреаційних ресурсів світу. Давайте подивимось на мотиви туризму. Міжнародний туризм передусім це відпочинок, рекреація. І вже потім йдуть інші мотиви, наприклад, отримання освітніх послуг, ділові послуги, пов'язані з професійним зростанням, участю в міжнародних виставках, конференціях, симпозіумах. Сюди належить також великий обсяг. Тих, хто хоче полікуватися, не просто відпочити, оздоровитись, а поправити здоров'я, будь-то якась клініка, наприклад, в США, чи Мертве море, чи інші об'єкти, наприклад, терми Угорщини це все мотиви. І ця карта дає нам можливість розуміти. Передусім розуміти Європу. Подивіться, фіолетовий контур по узбережжю це. Райони, де можна відпочити відпочинковий туризм на березі морів і океанів, це Європа, а також Північна Африка і Близький Схід. Один блок. Далі дивимось точно такі ж контури на узбережжі Сполучених Штатів і в Атлантиці Мексиканській затоці і в Тихому океані, країни Карибського басейну. Країни Східної Азії, Південної Азії, Південно-Східної, навіть частково Австралії. І в силу масштабу цієї карти ми не бачимо, але такими є багато узбережжя острівних країн, наприклад, тої ж Мальдівської Республіки. І ми маємо розуміти, оця половина переміщень туристичних це передусім узбережжя. Додайте сюди основні лінії круїзних маршрутів ось вони такі голубі на карті позначені. Вони підсилюють роль морських узбереж. А тепер подивимося інше. Якщо ми відкриємо ось таку карту, на ній є не тільки позначено країни, які приймають туристів в значній мірі. Чим темніший колір, тим більше країн, а й місця, куди прибувають туристи. Ось дивіться, Бразилія узбережжя і всередині. Сполучені Штати по узбережжях. А ось значки всередині. Китай так само, узбережжя і значки всередині. А гляньте на Європу. Так само узбережжя і всередині далеко від узбереж регіону, багато районів, центрів туризму. Що їх туди приваблює? Так, є кілька значків, які показують нам. Гірський туризм, особливо гірськолижний, Альпи, е, з задоволенням називаю Карпатський регіон, тому що це і українські Карпати, їхні гірськолижні курорти, частково Кордельєри в Канаді, скандинавські країни, але є щось інше. І це інше ми зараз побачимо знову на цій карті. Ось стоять зелені трикутнички і червоні трикутнички, в умовних знаках розшифровується. Об'єкти Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Їх понад 1100. зелені це об'єкти природи, це, як правило, національні парки. Ось вони стоять у внутрішніх районах Сполучених Штатів і Канади, їх багато в цій країні. А ось Європа, де таких значків дуже мало. Наприклад, в таких країнах, як Франція, Італія, їх може бути 4-5 із 40-50, які є в цій країні. Тобто тут є щось інше. Це об'єкти, наприклад, унікальні історичні споруди, якісь е, будови, пов'язані із колекціями старовини, можливо, це якісь унікальні виробничі об'єкти, соляна шахта, десь, можливо, якась копальня, унікальний комплекс виноградників чи чайних плантацій. І ось це все взято під охорону. Кожна країна намагається якомога більше своїх об'єктів е, внести до цього списку. Передусім, це певна гарантія того, що вони будуть збережені. А з іншого боку, це приваблює туристів, це можливість країни заробити, це можливість країни підняти свій імідж і впізнаваність поміж інших країн. Якщо ці об'єкти просто нанести ось такими е, крапинками на карту, ми побачимо, їх концентрацію. І це пояснює нам високу відвідуваність Європи. Це пояснює нам високу відвідуваність Сполучених Штатів. Але поки що не пояснює Африку. Чому? Гляньте, скільки цих об'єктів є інші речі, які нам пояснюють в'їзний туризм: це стабільність. Кажуть, на фінансовому ринку основне правило. Звучить так: гроші люблять тишу. Туристи це люди, і вони також люблять тишу, маються передусім певні гарантії своєму життю, здоров'ю, а це означає стабільність в країні. Це означає, чиста вода, рівняно чисте повітря, якісні продукти харчування, безпечне проживання, безпечні транспортні засоби, гарні дороги. І тому, відповідно, розуміючи, які проблеми можуть бути в країнах Африки, ми можемо пояснити, чому розміщенням лишень об'єктів спадщини всесвітньої спадщини ЮНЕСКО ми не пояснимо туристичний бізнес. І ось така діаграмка, яку ви знайдете в інформації, на сайті Всесвітньої організації туризму і спадщини ЮНЕСКО: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Велика Британія. Далі спускаємось сюди: Греція, Польща. України в цьому списку немає. Він Ця діаграмка завершується десятьма об'єктами, і ми бачимо, що в основному домінують країни Європи. І вони немало зробили для того, щоб всі ці об'єкти були розрекламовані, щоб вони мали відповідну інфраструктуру для відвідування, для того, щоб бізнес міг заробляти гроші, даючи можливість громадянам світу глобальному сучасному світі відвідувати не тільки ці об'єкти, а й країну в цілому. Ось наша Україна. Оце її об'єкти спадщини ЮНЕСКО. Ми бачимо Софію Київську, Києво-Печерську лавру. Ось оці дві фото є на сайтах багатьох туристичних організацій, які відправляють туристів по всьому світу. Тому саме Київ є привабливим для іноземних туристів. А ось Старий Львів. І позначений на карті. Він також занесений до списку ЮНЕСКО Всесвітньої спадщини, і тут також багато іноземних туристів. Є об'єкти, які маленькі і поки що не так часто відвідувані. Треба докласти багато зусиль бізнесу в Україні і уряду України, і місцевій владі, щоб ось такі маленькі об'єкти, які позначені на цій карті, ось голубенькими кульками, були впізнавані і туди прокладені. Маршрути, і тоді дерев'яні церкви Західної України покажуть ще один унікальний пласт нашої культури. А ще ось гляньте від скандинавського півострова до узбережжя Чорного моря, прокладена так звана Дуга струве. Кілька об'єктів їх, їх є на території України. Ось вони позначені на карті, і мають вони вигляд приблизно такого обелізка. Використовувалися вони свого часу для того, щоб. Встановити розміри землі, форму землі і е, встановлювати абсолютні висоти місцевості. І ось така дуга Струве, отакі об'єкти Дуги Струве, як правило, навіть не помічають, а в багатьох випадках навіть ті, хто проживає в цих районах, не, не здогадуються, що те, мимо чого вони проїжджають, насправді це є місце, занесене до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А ось на цьому фрагменті ми бачимо червоні пунсончики, які позначають праліси, листяні праліси, передусім букові праліси Європи. І ось вони, в Карпатах і частково на Поділлі. Це Фрагменти, які знаходяться в межах наших національних парків і заповідників, в тому числі Карпатського біосферного заповідника. І тут ми можемо бачити справжні букові праліси, які знаходяться під охороною не тільки в Україні, а й в цілому світі, і належать до цього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подивимося трошки іншу діаграмку. Вертаємось до політичної карти світу. Доходи від туризму. Ця діаграма дуже важлива саме тим, що ми бачимо на першому місці не Францію чи Іспанію, а Сполучені Штати. І подивіться, який великий розрив з усіма іншими країнами. А чому Сполучені Штати? А тому що це не просто відвідування унікальних місць, це індустрія, це комплекс. Видів економічної діяльності. І ті, хто і летять в Сполучені Штати, вони мають можливість потратити дуже велику суму грошей, на відміну від тих, хто відвідують країни Європи, наприклад. Чому? А передусім географічне положення. Ви можете з країни в країну з'їздити на вихідний день. І навіть не залишатись на ночівлю, повернутися ввечері. Сполучені Штати в середньому прилітають. Туристи на 18 днів. Це готелі, це харчування, це індустрія розваг, екскурсії, транспортні витрати. Все це разом дає можливість цій країні вважати туристичну галузь однією з основних в своєму експортному потенціалі. І крім європейських країн, то і ж Іспанії, Франції, ми бачимо інші країни, які поступово. Виходять на цей ринок заробляти. І от щоб порівняти ці дві діаграмки, треба глибше вникнути в чинники і тенденції розвитку туризму. І давайте подивимось на кілька тенденцій, які я вам навела у вигляді тексту. Найвищі темпи, ми вже говорили, це країни азійсько Тихоокеанської та Південноамериканського регіонів, це економічний розвиток країни, зростання. Прошарку середнього класу, який має достатньо вже високий дохід, і частину його може витратити на туристичні потреби. Покращують у світових рейтингах свої позиції, передусім Китай і Індія, а це країни, де понад мільярд триста мільйонів населення. Це економікою, яка стрімко розвивається з зростаючими доходами, з потужним середнім класом, який подорожує. І ось в першу трійку. Крім Німеччини, Великої Британії і США, яка традиційно там багато десятиліть знаходилася, сьогодні вторгся Китай. І Китай змінює і структуру туристичних послуг, і спрямування, тому що китайці передусім традиціонали. Вони люблять традиційно відвідувати унікальні об'єкти, раціонально харчуватися, щось бачити, пізнавати, подорожувати. Така ментальність риса китайців. І, відповідно, під китайців розробляється багато нових програм, змінюється і сама географія. І коли ми глянемо на в'їзний туризм, то оці всі інноваційні технології, подивіться, удосконалення інфраструктури, передусім транспорту, готельних комплексів, освоєння нових ринків, замовлення через інтернет це те, що разом із зростанням ролі Індії і Китаю, дуже змінює ринок, адже це на 30% зменшуються витрати. І на короткий період, на кілька днів, можливо, на вихідні дні, через турагентство, як правило, не замовляють. А так ви бронюєте квитки на літак, бронюєте місце в готелі, навіть бронюєте квиток в музей. І ви літаєте на кілька днів для Східної Азії, особливо для Японії і для сучасних ділових кіл, куди відноситься молодь у Китаї, це дуже важливо. І тому ось оці події істотно змінили географію. Відповідно, найбільше сьогодні витрачають на туризм китайці. Чому ми маємо розуміти? Як будується сучасний ринок і яке може бути місце в ньому, треба придивитись до Китаю. Давайте я вам скажу тільки один момент: якщо турфірма хоче відправляти туристів за кордон, наприклад, не має значення, куди в сполучені штати чи в Туреччину. Вона має передусім забезпечити приїзд, і екскурсійну програму і комфортні умови перебування. Іноземці в самому Китаї. Тільки тоді вона отримає ліцензію на виїзний туризм. І таким чином влада навіть такими способами в Китаї намагається зробити цю країну лідером і на туристичному ринку. А Україна 14 мільйонів туристів так є зростання, але незначне. Зароблено всього 1 мільярд 200 мільйонів. Це дуже мало, це навіть менше 1% прийняв з іншими країнами в Європі. Як бути далі? Думати. Думати, вивчати досвід, подорожувати самим, отримувати освіту в сфері туризму, будувати бізнес близький до туризму і робити все, щоб не тільки ми знали і любили свою країну, щоб її впізнавали в світі. І тоді це буде потужним каталізатором розвитку всієї економіки України. Я бажаю вам успіхів у пізнанні туристичного бізнесу і в діловій практиці, якщо ви її таку виберете. Дякую за увагу, до побачення!